тисне, дратує, болючий. Жоден не підходить. Можливо, проблема не в лівчику? Неприємні відчуття в грудях часто є наслідком гормонального дисбалансу. Взаємодія трьох рослинних екстрактів Епігалін Брест сприяє відновленню гормонального балансу, усуненню дискомфорту, нагрубання та підвищеної чутливості молочної залози. Запитайте про Епігалін Брест у мамолога або свого гінеколога. Епігалін Брест – дбайливий захист для ваших грудей.